Хейт чи попит, що робити з культом Булгакова у Києві? Ким його вважати київським, московським або космополітичним автором? Відповіді на ці запитання дізнавався сайт Weekend Today. спільно з письменницею, історикиною і поміркували, чому потрібен не хейт, а альтернатива. Статтю читайте на сайті Weekend Today. Главком повідомляє про новий скандал з будівлі квітів України. Забудовники зрізали тридцятирічний виноград, який оплітав фасад. Однак представники іноземного інвестора кажуть, що будинок будуть реконструювати, а рослини, мовляв, пересадили у розсадник. Решту подробиць дізнавайтесь у статті главкому. Совет Ньюс підготував поради, що одягти, з'їсти і випити, щоб не померти від спеки, яка дошкуляє киянам. Проте це не єдині практичні поради, які створює Совет Ньюс. Того переходьте на сайт і читайте. Просвіщайтесь. Великий Київ розповідає, як можна перетворити лайно у цукерочку, позбиравши сміття у лісі та перетворивши його на арт-об'єкт. Як це зробили активісти під час толоки у Голосівському парку? Сімтон сміття зникло з зеленої зони, а подробиці дізнавайтесь у великому Києві. Соцпортал знає, хто може вийти на пенсію у 60 років, адже необхідна кількість стажу для виходу на пенсію в Україні буде зростати. Перевіряйте, чи потрапляєте ви у список в статті соцпорталу.